За що присудили цьогорічну Нобелівську премію із медицини? Який вигляд мали мегаполіси 5000 років тому? І як кабаре «Мулен Руж» відзначило свій ювілей? Про це та не тільки у нашому огляді. Лауреатів Нобелівської премії з медицини оголосили у Швеції. Нагороду поділили між собою троє науковців – британець Пітер Радкліф та американці Вільям Келлін та Грег Семенса. Вони дослідили, як клітини організму реагують на зміну рівня кисню. Їхнє відкриття допоможе в лікуванні анемії та раку. Це лише початок Нобелівського тижня. Завтра оголосять, кому дістанеться Нобелівська з фізики, у середу назвуть лауреатів з хімії, потім з літератури, а 11 жовтня стане відоме ім'я володаря премії миру. Стародавній мегаполіс відкопали ізраїльські археологи. Місто близько 5000 років. Його виявили неподалік Хадери. За словами науковців, це чи не найбільше давнє місто з відомих у цьому регіоні. На його території вже розкопали цілі квартали, поєднані між собою вулицями. А ще укріплення, храм та кладовище. Історики переконані, дослідження цього поселення допоможе дізнатися, як жили пращури народів, які нині населяють Близький Схід. Ученим з агенції НАСА вдалося створити трьохвимірну модель Місяця. Дані для неї збирали більше 10 років за допомогою автоматичної міжпланетної станції. Апарат з орбіти фотографував поверхню земного супутника. Інформацію про рельєф зібрали за допомогою лазерного висотоміра. Така інтерактивна карта дозволить планувати успішну посадку космічних апаратів на Місяць. Ювілейний «Мулен Руж» знаменитому паризькому кабаре виповнилося 130 років. З цієї нагоди просто біля закладу на бульварі Кліші влаштували грандіозне шоу зі світловою ілюмінацією, музикою і танцями. Дивитися могли усі охочі. «Мулен Руж» – одна із візитівок французької столиці. Вважається, що саме тут уперше виконали канкан. Подивитися на цей танок до кабаре щороку приходять більше ніж 500 000 людей. П'яний рекорд встановили на баварському Октоберфесті. За два тижні фестивалю поліція спіймала майже 800 учасників дорожнього руху, які поверталися зі свята на підпитку. Половина з них їхала електросамокатами. Цьогоріч на певне свято відвідали понад 6 мільйонів гостей. Випили майже 7,5 мільйонів літрів пива. З'їли страви зі 124 волів та 29 ягнят. Пишна краса. Знаменитий конкурс «Міс Гордіта» провели в Парагваї. Його там люблять більше, аніж популярні телешоу. Гасло заходу – краса буває будь-якого розміру. Тож учасниць відібрали у ваговій категорії 80 кілограмів плюс. Моделі мали постати перед журі у повсякденному та вечірньому вбранні. Оцінювали ж судді органічність образу, вміння триматись на подіумі та активну життєву позицію конкурсанток. Сотні повітряних куль найрізноманітніших форм і кольорів одночасно піднялися в небо у Сполучених Штатах. В Альбукерке стартував щорічний повітряний фестиваль. Грандіозне відкриття свята організаторам довелося перенести через туман. Тому масовий запуск аеростатів захоплені глядачі спостерігали лише на другий день заходу. За прогнозами організаторів, за тиждень проведення фестивалю його мають відвідати десятки тисяч поціновувачів повітроплавання.